вечір. Ще один святковий день. І з вами завершує телевізійна служба новин студії 1+1. В інформаційному сенсі ми теж будували державу. Це був екстрім, і це окриляло. Довелося починати роботу в службі новин з абсолютного нуля, де є тільки ідея і недавно придумана назва. На ТСН Ткаченко поставив таку умову, щоб не було втручання. Почалося все, напевно, з Лазаренка. Мені тоді вперше позвонив президент, і він сказав, ну я ж не лезу в ваші діла, і ви свободні, робите, що хочете. Поняття свободи слова, то влучається. Для мене це був перший момент, скажімо, коли я замислилася, чи я залишуся тут. Я вийшла, написавши заяву на звільнення. Це 1+1, і деякі плювали. Ми усвідомлюємо свою відповідальність за упередженість інформації, яку досі поширював канал під тиском і за директивами різних політичних сил. Репортерська робота, вона насправді дуже важка. Я не хочу знову переживати ці емоції. Що ми помруть? Це говорить дитина. Я не розумію, що говорити далі. Фактично кілька людей присвоїли собі державу. Мені хочеться плакати от вже впродовж 2,5 років. Мені просто тяжело говорити. І вже хотілося якогось фіналу. Ніхто не думав, що такого кривавого. Не було жодного епізоду, коли не було страшно. Я подзвонив і сказав, що мама, я живий і здоровий. Ти, головне, не переживай, все нормально. Ми в ефірі.